Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, і сьогодні ми будемо проговорювати останні події на фронті. Їх дуже багато, тому ми пройдемося по кожній події, по кожному відтинку з вами сьогодні разом. Але попередньо прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, а також залишайте свої думки в коментарях. Це допоможе нам поширювати наші відео, щоб більше людей знало про ситуацію на фронті. І почнемо ми з району Куп'янська. Найбільш гучна подія в цьому районі є захоплення населеного пункту Крохмальне та всі східні околиці села. Також є просування ворога північніше в сторону Табаївки. Зараз ми це можемо побачити за допомогою нашого оновлення на нашій мапі. Ось ця зона перейшла під контроль ворога. На жаль, є помилки, які ми допускаємо вчергове, і це комунікація, це залишається болючим місцем для нас. Відповідно, таким відходом поставлено під загрозу підрозділи, які перебувають північніше. Сподіваємося, ситуація стабілізується і наші сили оборони стримують ворога. Якщо дивитися в цілому, противник останній час стягував війська в цей район, проводив ротації, перегруповування, навіть залучив додаткові сили одного армійського корпусу, і тепер цей весь удар спрямовується на бійців сил оборони. Ситуація в районі Куп'янська залишається складною. Складною вона є від Масютівки до Ягідного, весь цей відтинок фронту. Продовжує ворог лізти в районі Синьківки, в районі Лиману Першого, там відбуваються постійні бої. Росіяни шукають якісь слабкі місця, змінюють напрямки, але безуспішно. Наші військові стримують їх, і ми бачимо, що в цьому районі ніяких суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. На сьогоднішній день важка ситуація залишається з просуваннями тільки в районі Крохмального, Табаївки і, відповідно, північніше до Кислівки та Котлярівки. Зараз там проводяться стабілізаційні заходи. Якщо рухатися південніше, то ворог активізувався в районі Нововодяного, пробував тиснути на Макіївку, але безуспішно. Суттєвих змін по лінії бойового зіткнення там немає. Тривають зіткнення східніше Тернів. Там ми останнім часом бачимо просування в сторону Тернів, Ямполівки ворога, але безуспішно. Наші сили оборони їх стримують. Суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Бійці 63-ї бригади, зокрема, публікують відео своєї роботи, також діляться нею з нами, і можна прослідкувати, що ворог активно застосовує техніку, застосовує піхоту. До речі, дуже цікаво, застосовує піхоту в якості динамічного захисту, динамічного м'яса. І, відповідно, наші сили оборони за допомогою FPV-дронів знищують ворога. Останнє відео було дуже цікавим, де росіянин намагався збити FPV-дрон, кинувши в нього автоматом. Але безуспішно. Нанесення було по техніці вдалим, відповідно, ворог був знищений. Також тривають бої в районі Діброви, в районі Серебрянського лісництва. Ворог там почав активно тиснути. 3 останні доби були вкрай важкими, і вони такими залишаються. Ситуація на певних ділянках також уточнюється. Рухаємося південніше до села Веселого, де нещодавно відбулися просування ворога, і ми вже описували більш детально ситуацію в цьому районі. Вона є не дуже втішною, і з одного боку, якщо подивитися на географію за допомогою мапи висот, то можемо побачити невигідне розташування села. Ворог, користуючись перевагою висоти, розмістив різні засоби вогневого ураження і наносив удари по силам в самому населеному пункті та полював за логістикою, яка в тому районі була вкрай катастрофічною. І в цілому такою і залишається. Ворог застосував скиди, FPV-дрони для удару по позиціях сил оборони. Крім того, в хід йшли отруйні та сльозогінні гази. Встановити, по словах, чи був хлорпекрін, невідомо.
Але не виключаємо такої опції, тому що раніше росіяни були помічені в його застосуванні. Оборонці села також не мали практично вогневої підтримки. Сили ворога для захоплення Веселого були недостатні, але через регулярні ураження по наших бійців і відсутності симетричної відповіді, на жаль, втрати були не в нашу користь. Але згадуємо про невигідну географію села, висоти, які зайняв ворог, відповідно, це теж можна частково пояснити. Присутня була також чергова проблема – це комунікація, яка внесла свої корективи в ситуацію, і бійці ділилися своїми спостереженнями, своїми думками, що вони дізнавалися про втрату позиції, коли вже там лунали заклики від росіян про здаватися, що вони переможуть і тому подібне. Тобто така комунікація була, такі були дізнання про втрату позиції. І, як я вже зазначав, логістика, а за нею і евакуація через постійні полювання ворога була дуже складною. Про золоту годину тут точно не скажеш. І зараз ми на мапі можемо побачити, як відбулися зміни. Вони відбулися 18 числа. Також покажемо, яка зона перейшла під контроль ворога. Ситуація залишається важкою, ми слідкуємо за нею, там проводяться стабілізаційні заходи і готується до стримування ворога, тому що він зазвичай, як бачить можливість, бачить просування, він концентрує там велику силу і, відповідно, намагається тиснути далі. Район Бахмуту залишається складним, але без суттєвих змін. Ворог продовжує тиснути в районі Богданівки, в районі Хромового, пробує просуватися в населений пункт Іванівське, але у них нічого не виходить. Наші сили оборони їх стримують, і ми бачимо, що за останні дні суттєвих змін по лінії бойового зіткнення не відбулося. Така ж ситуація складається в районі Кліщіївки та Андріївки. Увага дуже перекинулися на інші напрямки. Зараз, скоріше за все, ворог продовжує тут концентрувати свої сили, пробує локально якось наступати групами, але якихось масштабних атак, відповідно просувань в цьому районі немає. А ми переходимо до одного з найгарячіших районів фронту – Авдіївка. Тут відбулися і продовжують відбуватися багато подій. Ворог дещо змінив місця своїх атак. Якщо раніше велика активність була в районі Степового, вони концентрували там великі сили. Вони і зараз продовжують там атакувати, але не так активно. Так само вони пробували рухатися в бік Очеретиного, то вся активність на сьогоднішній день перенеслася південніше в район АКХЗ, Веселого та Кам'янки. Нещодавно бійцям 110-ї МБР довелося зупиняти навалу противника. В районі Кам'янки йшли дві одночасні хвилі взводу піхоти в кожній. Метою було або спробувати здійснити прорив малими групами, або відволікти від іншого удару, тому що в той же час колона з щонайменше 10 ОВТ рухалася через Веселе до Авдіївки. Танк-смертник на чолі колони виконував роль розміновувача. БМП відразу висадили свою піхоту і почали тікати. По піхоті, відповідно, одразу було нанесене вогневе ураження, а також частину техніки було знищено. На цьому, на жаль, все не закінчилося. Весь цей час тривали обстріли міста. Зокрема, ворог 17 і 18 січня завдав по Авдіївці майже 100 ударів кабами. Ситуація в східній частині Авдіївці продовжувала погіршуватися. Ворог, керуючись погодними умовами, атакував Царську Охоту та південніше Кам'янки. І якщо дивитися на останню село Кам'янка, то ситуація там більш-менш контрольована. На жаль, на півдні міста вона вийшла з-під контролю. Ворог захопив Царську Охоту, зараз ми можемо її побачити на мапі в більш детальному ракурсі. Ось тут вона знаходиться. І вони пробують закріпитися на вулицях Чернишевського, Спортивній та Соборній. Тривають стабілізаційні заходи, і якщо успіху не буде досягнуто, то це поставить під загрозу всю східну частину міста та її околиці.
Також сьогодні зранку ворог знову намагався перти колоною на півдні Авдіївки. Колона з близько 1,5 десятка ОВТ сьогодні йшла маршем в тому районі. Крім того, чимала кількість піхотних груп з Ясинуватої намагалися пробитися через ліс в напрямку Соборної вулиці. Частину техніки вдалося спалити. Так само відбувалася і атака піхоти, і тривають важкі бої, тривають ті ж самі стабілізаційні заходи. Сили оборони теж мають певні успіхи, але про них трохи згодом будемо говорити, тому що зараз ця інформація є небезпечною для наших бійців. Відповідно, будемо чекати. Якщо говорити про район Авдіївки, то ворог продовжує концентрувати там свої сили, пробує лізти в Первомайське, Сєвєрне і Тоненьке, але безуспішно. Там суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає, але ми можемо зараз побачити зміни тих зон, якими заволодів ворог. Це відбулося 20 числа, зокрема в районі Кам'янки, а також ми бачимо на півдні Авдіївки ці зони, де просунувся ворог. Також продовжуються атаки в районі Мар'їнки. Ворог мав певні позиційні успіхи в бік Георгіївки. Ми бачимо цю зону, якою заволодів ворог. Вони продовжують тиснути в тому напрямку, але досить важко їм це вдається, тому що бої йдуть позиційні, вони пробують обирати різні напрямки руху, південніше, північніше Георгіївки, але, на жаль, мають певні успіхи, і ось цю зону ми зараз показуємо на мапі. Продовжують вони концентрувати свої сили в районі Новомихайлівки. Раніше вони атакували тільки південніше. На сьогоднішній день вони, окрім концентрації, вже пробують лізти північніше, зі сходу, тобто огортають населений пункт і пробують ним заволодіти. На сьогоднішній день і останні дні суттєвих змін по ЛБЗ не було. Вони більше зараз сконцентровані на накопиченні сил. Відповідно, скоріш за все, ми можемо побачити активізацію в тому районі. І продовжують вони лізти також в районі по лінії траси Костянтинівка-Водяне. Ми зараз на більш детальній мапі покажемо її. Ось цей район, де вони тиснуть, а ось зона траси Костянтинівка-Водяне-Вугледар. Ця траса є частково важливою в плані логістики, і зараз бійці, які перебувають там, вони так само стримують ворога, який лізе колонами, лізе групами невеликими, піхотою, зокрема, та й в цілому зараз там більш зосереджена піхота, яка лізе в тому районі і намагається заволодіти тим місцем, але наші бійці їх стримують, відповідно, ми не бачимо суттєвих змін по лінії бойового зіткнення в тому районі, тому що українські військові стримують ворога. В цілому ситуація залишається дуже складною, як в районі Новомихайлівки, Мар'їнки, але вся увага зараз зосереджена на Авдіївку, тому що там ворог сконцентрував свої сили і намагається покращити свої успіхи, які він має на сьогоднішній день. На півдні нашої країни відбулися зміни в районі Урожайного. Тут ми можемо бачити на сьогоднішній день синю зону. Якщо пролистати декілька днів назад, можна прослідкувати за розвитком цих подій. Спочатку ворог пішов наступ, заволодів певними позиціями, і зараз ми можемо побачити цю зону, яку зайняв противник. Але наші сили оборони довго не чекали, контратакували ці позиції і відвоювали їх. Ворог буквально тікав з позиції, у нього не вдалося там закріпитися, і ми можемо бачити синю зону. Також противник хотів штурмувати наші позиції біля Новодонецького, але заблукав і втратив на міні танк. Відповідно, атака була безуспішною, змін ніяких не відбулося. В цілому ситуація на півдні не є такою динамічною, як на сході. Ворог продовжує тиснути в районі Роботиного, там відбуваються бої, але за останній день і за останні дні в цілому суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Така ж ситуація в районі Кринок, лінія бойового зіткнення змін не зазнала, ворог продовжує атакувати, підтягувати свої резерви, наносити удари
по позиціях наших військових, по переправі, а також по правобережжю Херсонщини, але відтіснити наших бійців у них не вдається. Наші військові їх знищують, наносять також вогневе ураження, але суттєвих змін по ЛБЗ немає за останні дні, і це можна прослідкувати на нашій мапі. А ми дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі, а також закликаємо вас долучатися до волонтерської допомоги. У нас є наш благодійний фонд, яким ми допомагаємо нашим військовим, і вас закликаємо, просимо, це наша війна, наша боротьба, і все залежить від нас. Дякуємо.